Доброго ранку, 8.30, на каналі «Поділля Центр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Охочих отримати компенсацію від держави в рамках проєкту «Муніципальна няня» на Хмельниччині не зареєстровано. Про це повідомляє начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. Нагадаю, відшкодування коштів одному з батьків, які мають дітей до 3 років, на послуги няні почали діяти в державі з 12 лютого. Сплата послуг няні батьками, а потім вони звертаються до структурних підрозділів з питань соціального захисту населення за відшкодуванням. Відшкодування буде проводитися в розмірі, як я вже зазначив, 1626 гривень. Проте няня має бути офіційно працевлаштована фізичною або юридичною особою. Між нею та одним із батьків повинен бути укладений договір про надання послуг. Це вже питання до цих фізичних осіб, вони мають бути підприємцями, вони мають вести відповідну економічну діяльність, яка підпадає під податкове законодавство, мають відповідно сплачувати податок, а також єдиний… А який розмір орієнтовний хоча б? Ну, поки що десь в районі 200-300 гривень. Крім того, вони мають сплачувати єдиний соціальний внесок. Оскільки вони займаються цією діяльністю, вони мають також в пенсійний фонд сплатити єдиний соціальний внесок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 5 дітей. 4 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 2 кілограми 700 грамів. За ніч із 3 на 4 березня, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автошляхах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка поліцейські нетверезих за кермом не виявили, дорожньо-транспортних пригод не було. У місті Хмельницький на службу 102 за ніч надійшов 51 виклик. За словами інспектора патрульної поліції, виклики стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних сварок. В обласному центрі патрульні виявили 3 водіїв із ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода, ніхто не травмувався. За ніч поліція зафіксувала 32 випадки порушень правил дорожнього руху. Веснянками та кривим танцем у Хмельницькому зустрічали свято весни. Відбулося дійство у міському парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. Фольклорні та хореографічні колективи Хмельницького представили концертну програму. Для відвідувачів парку розгорнули ярмарок виробів декоративно-прикладного мистецтва. На святі спалили опудало зими та вели кривого танка, який ви зараз побачите. Так, як і, можливо, на загальну міську коляду було дуже багато людей, так само сьогодні, я думаю, це будуть сотні хмельничан, які в одному такому поросі прийдуться від входу до парку культури і відпочинку, до головної сцени, де розпочнеться наше головне святкове дійство. Ну, кривий танець – це такий фольклорний, скажімо, хоровод, який водили наші предки. Ну, він є такий досить безкінечний, тому ми його й обрали, бо можна залучити якомога більше людей. І, тобто, цей відрізок від входу до головної сцени, він буде весь у цьому хороводі, у вирі подій. Чемпіонат області з жиму лежачі та класичного жиму лежачі відбувся в Хмельницькому. Участь взяли 150 спортсменів. Змагання відбувалися серед 3 вікових груп серед чоловіків і жінок. Як відбувалися змагання, бачила Дарина Денисенко. Учасниця змагань, майстер спорту з пауерліфтингу Анна Бежевець виконує свою 2-гу спробу у класичному жимі лежачі. Зізнається, у цьому виді вона не найкраща. Від 3-ї спроби Анна Бежевець відмовилась. Враховуючи своїх конкурентів, знаючи, що на даний момент я займу 2-е місце, ми прийняли рішення не витрачати більше сил, тому що спереді ще в нас багато підготовки і потрібно зберігати сили для тренувань. Оцінюють спортсменів за чітко встановленими правилами, каже головний суддя чемпіонату області з пауерліфтингу Олександр Антонов. Право, коли починається, дається старт, прес, це жим і настійки. Ну, для всіх однакові, так що всі в рівних умовах. Саме основне – старт. Зірвати штангу з груді, ноги в цьому працюють, ну, так само спина. Ну, більше акцент роблять на верхній плечовий пояс. У
2019 році це другі обласні змагання з пауерліфтингу, розповідає майстер спорту міжнародного класу Тетяна Шлобко. Спортсменка каже, участь у чемпіонаті взяли 150 спортсменів з різних міст Хмельниччини. Змагання відбувались серед всіх вікових груп. Є три вікові групи – юнаки, це до 18 років, юніори, юніорки – до 23, та чоловіки, жінки – від 23 і старші. Також участвують з Кам'янця-Подільського, з Нової Ушиці, з Величиську, з Городська спортсмени. Чемпіонат області з пауерліфтингу тривав 2 дні. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини «Поділля-Центр». Наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30, тож я з вами не прощаюся. Зараз ранкова програма.